В ефірі відкритого прес-центру з вами Анна Грабанчук. Дніпровські волонтери-ресторатори відкрили збір для постраждалих від ракетного удару на Перемозі 14 січня. Тож в наших гостях Анастасія Зірак, директорка благодійного фонду «Перемога» та координаторка місії організації World Central Kitchen. Вітаємо вас. Вітаю. Власне, команди «Перемоги» і так місія World Central Kitchen 14 січня була на місці трагедії і відразу допомагала всім, чим могла. Тож, пані Анастасія, мабуть, почнемо з цього. Давайте пригадаємо хронологію подій. Де ви були в той момент і як швидко вдалося приїхати? Як не страшно було туди їхати? Знаєте, для мене це була така субота, у яку я хотіла розпочати нове життя. Я собі розклала вітаміни, зробила собі графік на день, аби там спати по 8 годин. Тобто я вирішила, що треба турбуватися не лише про постраждалих, там тощо, а ще і про саму себе. І щойно розклала там свої пігулки, як в нас вимикається світло, і я кажу, а давайте, можливо, друзі, ми десь зберемося, і ми наразі хотіли піти до закладу Бене, який знаходиться неподалік від вибуху. І ми одягаємося і чуємо поштовх, нібито землетруси. В нас наразі дуже щільно закриті були вікна, тому звукового такого вибуху ми не так почули, як саме поштовх вдома. Я розумію, що це прильот, тому що ну, вже є певний досвід. Я кажу, треба виїздити. Ми подивилися по усім чатам та медіа нашого міста і зрозуміли, що десь на Перемозі стався вибух, а це зовсім неподалік від мого дому, близько, можливо, там кілометр. Ми одягаємося, одразу виїжджаємо, тобто на місці трагедії я була, можливо, хвилин за 10. І, мабуть, це було найважкіше, оскільки я приїхала паралельно з усіма спеціальними службами і побачила. Для мене це було саме пекло. Я побачила вогонь, я побачила людей, які не тільки вибігали з будинку, а й лежали на траві, тому що вибух був настільки сильний, що він зміг пошкодити людей навкруги. І це для мене було найважкішим, оскільки потрібно було зберігати спокій, щоб мати змогу допомогти іншим. Так, тобто я підходила до людей, старалася їх заспокоїти, або вони могли сказати, як я конкретно можу їм допомогти. Можливо, вони знають, хто знаходиться десь там під завалами. А коли людина в такому емоційному стані, вона у паніці задихається. Тобто мені треба було довести їх до тями, скажімо так. За годину ми розвернули намети разом з продуктовою місією World Central Kitchen. Тобто одразу ж зреагували усі наші ресторани-партнери. Це Ван Гоги, Бене, Брукс від Вар Фемелі, Бон Апетіт та багато-багато інших, які миттєво просто почали приїздити до нас, готувати їду, нарізати сендвічі, пригощати усіх теплими напоями, оскільки було дійсно холодно. І так ми простояли 4 дні повних, тобто 24/7 ми надавали гарячу їжу, гарячі напої, надавали так званий, знаєте, куточок заботи, турботи, тому що ми поставили пушки для обігріву, аби люди могли підходити, грітися в нас та йти далі працювати, оскільки служби дійсно без зупинку працювали та розбирали завали. Тобто у вас було тоді два напрямки – підтримати, якось допомогти, нагодувати і постраждалих, і служби, так, рятувальники, поліцейські, волонтери. Та навіть ми годували цивільних, які просто приходили допомагати розбирати завали. Ми також розуміємо, що вони там по 5, 6, 8 годин на морозі. І ми розуміли, що допомога потрібна усім. Ми не ділили людей на постраждалі, там, спеціальні служби. Ми просто годували всіх, хто до нас звертався. Адже ми розуміємо, що у такій миті ми всі єдині і постраждав кожен. Просто хтось постраждав фізично, а хтось постраждав емоційно. Власне, ви безпосередньо побачили це об'єднання, так, коли трапляється трагедія, у кожного стрес, і цей стрес спрацьовує на об'єднання. Ну, так пояснюють психологи. Опишіть, як це було. Ви знаєте,
Це дійсно так і є, тому що люди об'єдналися з такою силою і з такою вірою. Я була вражена, тому що до нас приносили дуже різні види допомоги. Хтось проїжджав там мимо і просто приніс свій ланчбокс, який він готував собі на роботу. Тобто він їхав, в нього був там обідний якийсь набір, і він його приніс, сказав, можливо, комусь треба там буде потрібніше. Люди приносили гарячі напої вже в термосах, тому що у перші години ми не могли працювати з генератором, оскільки дуже важливо було почути кожного, хто кликав про допомогу, хто лежав під завалами. І люди бачили це, що в нас немає можливості там підключити чайник або термопот, і вони просто брали свої термоси вдома. Хтось вже готовий напій, хтось приносив просто гарячу воду. Тобто люди допомагали будь-чим. Хтось приніс свою консервацію, хтось, мені здається, просто, знаєте, обіда, в нього був борщик та сало, він все це зібрав та приніс також до нас. Тобто, ну, це було дійсно неймовірно. Навіть були такі люди, які приносили дуже дорогі товари, наприклад, там зарядна станція EcoFlow або електрочайник бренду Смех. І вони його приносили, віддавали, і потім вже за день поверталися так і казали, я забула взяти ваш номер телефону, а коли це закінчиться, можна буде забрати? Це я кажу, так, звісно, дякую вам за те, що ви це надали. Тобто люди у той момент навіть не думали про щось матеріальне. Тобто вони просто хотіли допомогти, і вони не думали, що вони там може загубитися, зламатися або ще щось. Вони просто робили свій вклад у нашу перемогу, у допомогу нашим людям. Наскільки велика у вас наразі команда? І чи ви представляли благодійний фонд «Перемога» або ж організацію «World Central Kitchen»? Давайте пояснимо глядачам, в чому різниця. Так. Різниця в тому, що «World Central Kitchen» виступає з продуктовою місією, і наразі в них є два напрямки – це гаряче харчування, і другий напрямок – це продуктові пакети. Тобто на місці прильоту ми були з місією «World Central Kitchen» у вигляді нами, вдома видавали гарячі напої, гаряче харчування, а також роздавали постраждалим продуктові набори, які складаються з 22 позицій. А разом з «Перемога» ми допомагали у таких питаннях, як оренда житла або там притулок на 1-2 дня. Також ми надавали гігієнічні засоби, надавали психологічну допомогу. До нас і наразі звертаються люди, які там питають про медикаменти, постільну білизну, рушники, подушки тощо. І ми зараз складаємо таку невеличку базу, оскільки ми знаємо, що база від міської влади буде там за тиждень-два, тобто верифіцьованих людей постраждалих. Ми наразі збираємо свою базу, тобто ми дивимося, хто що постить і у соцмережах, хтось до нас просто звертається за телефоном. І наразі ми оперативно вирішуємо питання стосовно там закупівлі гігієни, медикаментів, посуду, постільної білизни. Ми дуже дякуємо усім нашим партнерам, а саме це компанія Вілюта, яка надала нам нову постільну білизну, рушники, подушки та ковдри, а також компанія Верхов Україна, яка надала нам новесенький посуд для того, щоб ми могли докомплектувати житло, яке наразі є в постраждалих. Тобто ми розмістили там більше 10 сімей, ми змогли допомогти їм знайти або безкоштовну квартиру, або квартиру за гроші. Проте ми знайшли там меценатів, які були згодні оплатити їх проживання на 3 або 6 місяців. Також в нас продовжується збір, який ми запустили на другий день після трагедії. Цей збір буде направлений на усіх тих, хто постраждав, а саме ми наразі міркуємо про те, щоб масово закупити побутову техніку. Оскільки ми знаємо, що і міська влада, і Монобанк, вони збирали та передають кошти саме для того, щоб люди змогли компенсувати свої витрати у вигляді житла. Тобто вони або там купуватимуть нове житло, або віддаватимуть кошти постраждалим, аби вони самі могли купити це житло. А ми хочемо допомогти саме з тим, щоб у цьому житлі було все необхідне для життя людини. Так, справді, дуже багато квартир постраждало і чимало буде, скоріш за все, так, є ймовірність зноситися, адже там небезпечно жити. І, наскільки я знаю, то щодо квартир, які зруйновані повністю, це їх більше 100.
Так. І я десь чула, я не знаю, це правдива інформація чи ні, але після зносу, тобто буде, точніше, не буде більше 210 квартир. Тобто ми розуміємо, що це 210 сімей, так, які будуть потребувати житла, і вони будуть у становищі, коли їм потрібно з нуля будувати фундамент свого нового життя. Тобто це не тільки про житло, так, це і про емоційний стан, це і про заощадження, це і про ті речі, які в них знаходилися в їх квартирах. Тому ми хочемо бути надійною опорою для кожного, хто постраждав. Якщо говорити про напрямки, цілі та функції так благодійного фонду до 14 січня. Ну, це була загалом допомога ЗСУ та ВПО. І наразі, як ви розумієте, мешканці нашого міста, вони не були тою цільовою аудиторією, якій ми допомагали. Але ми просто не могли стояти осторонь, тому ми розширюємо напрямки нашої допомоги, але також не забуваємо про ті, які в нас стартували з самого початку. Ми активно продовжуємо допомагати Збройним силам України, ми обробляємо всі запити, ми стараємося закривати їх там у 90% випадках. Наразі, звісно, є складнощі, тому що з кожним днем донати все зменшується, зменшується і зменшується, і ми це розуміємо, як і українці, так і світ, він вже трошечки втомився, вимотався та витратив свій ресурс. Але ми не зупиняємося, ми продовжуємо залучати різного роду міжнародні організації, тобто ми кожного дня у перемовинах, ми стараємося залучати кошти не лише українців, тому що ми розуміємо, що дуже багато проблем в Україні, з якими треба впоратися кожному. Тому ми більш спрямовані на те, щоб залучати міжнародні інвестиції. Щодо ВПО, то в нас продовжує працювати і соціальний ресторан, і як тільки стане трошки теплішим, будемо продовжувати роботи з діточками ВПО, оскільки наразі вони дуже зайняті навчанням, але у якісь святкові дні ми завжди разом з ними проводимо якісь свята. Наприклад, там 19 грудня це був День Святого Миколая, ми зробили 3 вистави. Також ми робили вистави «Снігова королева» у театрі опери та балету. Тобто ми час від часу все ж таки стараємося їх залучати до якихось активностей та надавати їм дитинство, якого вони, на жаль, позбавлені через війну. Ми обов'язково всі донати розмістимо на нашому сайті, всі реквізити для донатів. А можливо, в когось є ще така можливість, і він ще не зробив донат комусь, хто, власне, постраждав в цій трагедії нашій. Не можу не запитати, ніхто з вашої команди не мешкав у тому будинку? Саме з нашої команди ні, але мешкала дуже велика кількість знайомих, оскільки 118 будинок, він дійсно великий, там проживало понад 1000 людей. І, звісно, там знайомі знайомих, люди та колеги, з якими ми співпрацювали або співпрацюємо. Тобто, дійсно, ця трагедія торкнулася кожного. І наразі ми дуже-дуже хочемо якось допомогти усім тим не тільки з цього будинку, а також ми розуміємо, що навкруги також дуже велика кількість будинків постраждала. Дякуємо вам за вашу роботу. Дякуємо, що завітали до нас в студію. Нагадую, що ми спілкувалися з Анастасією Ярак, директоркою благодійного фонду «Перемога» та координаторкою місії організації World Central Kitchen про важкий для Дніпра та всієї України день, про 14 січня. Ми відновили, так мовити, хронологію подій і розповіли, як команда волонтерів, рестораторів дуже швидко разом з рятувальниками опинилася на місці подій і якомога всім, чим могла, допомагала і досі допомагає. Наразі відкрито збір для постраждалих, для закупівлі побутової техніки. Тож, якщо можете допомогти, на нашому сайті «Опинці медіа» дивіться статтю, і там будуть реквізити, як саме зробити донат. Дякую, що нас дивилися. З вами була Анна Грабунчук. А зараз ми перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».